Американський бульдог є універсальною породою службових собак, яку відрізняють неймовірна сила, міць та залізний характер. Назва «бульдог» у перекладі означає «бича собака», тому що цих напрочуд розумних, витривалих та впертих псів часто використовували у популярних боях з биками. Незважаючи на свій незламний та сталевий характер, ці чотири лапи є надійними друзями та чудовими няньками для дітей. Навіть видатний письменник Лев Толстой присвятив своєму улюбленцю породи американський бульдог на прізвисько Булька цикл невеличких історій. А ось морські піхотинці назвали американського бульдога своїм талісманом.